А війську ще збиралося гроші на рахунок 565. Чи всі вони використані? Якщо не всі, то яка подальша доля цих коштів? І що, власне, зроблено для того, щоб наступного року не виникало таких проблем, як те, що зібрані громадянами на військо кошти не можуть використатись через якісь бюрократичні процедури? Ще раз нагадаю, що ми профінансували на 15 мільярдів гривень в поточному році на українське військо більше, ніж в минулому році. Звіт щодо фінансування я попрошу, щоб вам оприлюднили весь, тому що ну, його там довго готувати. От за декілька днів завершиться вже повністю бюджетний рік, і ми оприлюднимо весь звіт. Третє, щодо бюджету 2015 року. Ну, сума на фінансування національної безпеки і оборони безпрецедентна. Буду вам відверто казати, її складно зібрати, але ми будемо робити все для того, щоб зібрати таку суму. 90 мільярдів гривень з урахуванням 6 мільярдів гривень державних гарантій, які ми будемо видавати на Збройні сили, на Укроборонпром, на придбання нової техніки. Щодо тих тимчасових проблем, які були, це було місяців 6 тому, коли люди почали здавати кошти на рахунки у Держказначействі і ну, не могли використати гроші, тому що вони підпадали під бюджетне законодавство. Ми їх ще 5-6 місяців тому вирішили, коли прийняли окремий закон, затвердили порядок і зараз би гроші були. От, а витрачати їх просто і ефективно. Ми зняли всі бюрократичні перепони для використання грошей, які знаходять у вигляді благодійної допомоги.